Слава Україні! Вони передають нам гроші. Після завершення Другої світової близько 600 тисяч японців були інтерновані до Радянського Союзу. І якби українці не повстали, не почали чинити опір. Воюють за нас, хоча це заборонено Конституцією. Коли повернемося в Японію, у нас виникнуть неприємності. Японія та Росія знаходяться поруч. Ми стурбовані тим, як вони себе поводять. Інвестують у великі події, щоб залучити більше коштів для України. Буде прем'єр-міністр відеозапис. Здавалося б, футбольний матч. Але в Японії просто так нічого не буває. Спорт – це велика дипломатія. Ми познайомимося з 98-річним військовополоненим радянських таборів. Після Другої світової він пройшов табори Сибіру та Запоріжжя. Люди дедалі більше худли і помирали з голоду. Це побудова Байкало-Амурської магістралі. Про це будівництво кажуть, що на кожну шпалу припадає людське життя. Ми також відчуємо дух столиці. Ти заходиш і за гроші спілкуєшся з дівчатами. Невідома Японія. Чому вона так сильно допомагає Україні? Як часто у вашому житті траплялося так, що допомога приходила звідти, звідки ви взагалі не чекали? На час повномасштабної війни в Україні для нас максимально потрібна допомога країн-союзниць, адже окремі сектори нашої економіки не функціонують. Однак деякі, здавалося б, дружні країни поводять себе максимально дивно. Однак зараз не про це. Зараз про країну, яка знаходиться більш ніж 8 тисяч кілометрів від нас, а поводить себе навпаки максимально дружньо. Друзі, ми в Токіо. Мене звати Роман Бебех, і я спробую розібратися, чому японці зараз настільки прихильні до українців і навпаки розповісти вам про культуру цієї колись дуже і дуже закритої країни. Ні, хаймерсів чи купи боєприпасів від японців очікувати не варто. Після Другої світової вони максимальні пацифісти. Однак з іншого боку, вони вже влили близько 7 мільярдів доларів в нашу економіку. Я вважаю, що це дуже і дуже серйозно. На старті цього відео прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, щоб цей проєкт краще рекомендувався нетрями Ютубу і більше українців дізналося про справді дружню для нас країну. Арігато! Це важко повірити, але щонеділі в Токіо відбувається українська демонстрація, на яку приходять і українці, які тут живуть, і з ними так само підтримують цю тему японці. Ось тут в самому центрі українські прапори. Україна ні, щоріо! Україна ні, щоріо! Russia is a terrorist state! Що хочеться ще відзначити, що на цій демонстрації я бачу більше японців, ніж українців. І мені сказали про цей тренд, що ось японці відповідальніше ставляться, ніж наша молодь. Crimean Tatar activists had been arrested every day and sentenced to decades in prison for defending their own culture, which has been destroyed by Russia. Постійно зачитують і розповідають про злочини Російської Федерації на території України, на окупованих територіях України. І багато японців, коли проходять, вони зупиняються, слухають, ви бачили, дають гроші. Саш, хочеться, по-перше, респектнути вам за організацію так, в центрі Токіо. Дуже крутий мітинг. Наскільки важко його організовувати? Є частина японців, наприклад, які з нами беруть участь. Вони саме таки прийшли на один з самих мітингів, вони проходили повз, їм стало цікаво, вони послухали і вирішили ось наступного разу приходити. Тобто люди про це дізнаються, дійсно, вони отримують з цього велику корисну інформацію. І це
допомагає, особливо якщо враховувати, що ми збираємо тут донати. Чесно, я дуже приємно здивований. Ось ця жіночка, подивіться, вдягнена повністю. Вона з місцева, повністю вдягнена в наших кольорах. Підійшли прості молоді люди, дали гроші, причому дівчина дала, хлопець потім дав, коли вже отримав подаруночок, і це настільки мило, як вони це організували. Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці. Я здавна хотів підтримувати народи, які прагнуть незалежності. У мене був намір допомагати Ічкерії, однак це залишилося на рівні бажання. На той момент я не знав, що можу зробити. А зараз, отримавши запрошення українських організацій, я долучився. Японці вивчають історію у школах та мають відчувати ненависть до росіян, зважаючи на те, як Росія поводила себе після Другої світової. Слава Україні! Героям слава! Коли 24 лютого Росія атакувала Україну, місцеві українці зібралися на демонстрацію в Токіо. Тоді я вперше побачив український прапор та подумав, який же він красивий. З ним не мають робити нічого поганого. Така імперська країна, як Росія, не має існувати. Україна потребує більше зброї. Україна потребує більше ефективної зброї, яка дозволить завершити цю війну. Дякую вам дуже за підтримку України. Хочеться вас просто обійняти і подякувати за те, що ви робите для нас. Дякую. Так от у людини не просто вишиваночка, а ще й тут Азов. Азов – це сильні духом люди, які ні в якому разі не програють. Підтримувати Україну – це відплата добром. Після завершення Другої світової близько 600 тисяч японців були інтерновані до Радянського Союзу. І якби у 1956-му українці не повстали, не почали чинити опір діяльності таких таборів, багато японців не повернулися би додому. Тому японці мусять подякувати українцям. По плану у нас дуже крута зустріч з людиною, яка була учасником Другої світової війни. Уявіть собі, коли це було. І потім, вже після війни, після поразки Японії, він опинився в радянських таборах. Акійоші Чікада. На хвилиночку, цьому шановному пану, з яким я зараз зустрінуся, 98 років. Я ніколи не бачив настільки поважної людини. Коніча, мене звати Роман, я з України. Дякую вам за підтримку нашої країни. Розкажіть, будь ласка, свою історію. Я знаю, що після Другої світової ви опинилися в таборах на Сибірі, а потім вже і навіть на території нинішньої України в Запоріжжі. Ми були відряджені до Манчжурії. Нині ці землі контролює Китай. У лютому 45-го року. Саме там для нас завершилася війна. Ми працювали разом із американськими військовополоненими. І ці американці говорили, що в серпні війна завершиться. Бо на Японію впаде велика бомба. Це була атомна бомба. У вересні нас взяли в полон радянська армія. Усю зброю у нас вилучили. Після чого нас розмістили на іпподромі міста Мукден, де нас було кілька тисяч. В той же час різноманітні припаси з Мукдену – це меблі, одяг, їжа, усілякі інше – переправлялися в Радянський Союз. І ми мусили вантажити ці припаси на потяги. І врешті-решт ми почули російською «Домой, домой». Нам казали, що ми добре виконали робота і поїдемо домой. Ми думали, що повертатимемося додому і сіли в поїзд. Але цей поїзд рушив не на південь, а на північ. Ми думали, що повертаємося до Японії, але їхали все далі і далі від дому. Так нас везли Транссибірською магістраллю все далі на північ до Улан-Удэ. А там уже нас пересадили на інший поїзд і привезли в містечко Городок в Бурятії. Там нас розмістили в дерев'яних помешканнях, по 20-30 людей, як колоди. Ми мусили працювати на заготівлі деревини і в копальнях, або на будівництві доріг. Так ми працювали до липня 1946 року. Було холодно, холодніше, ніж будь-де. Неймовірно холодно. Їжі майже не було. Ми отримували трішки чорного хліба і ділили його між собою. Усі пильнували, щоб з тієї маленької хлібини усім дісталося порівну. Ми наче на ювелірних терезах відміряли той хліб. Також нам давали суп і більше нічого. Ідучи на лісозаготівлю чи повертаючися з роботи, ми дивилися, чи не стрінеться дорогою якась їстівна трава.
Ми варили ці трави та їли їх. Ми взагалі були готові їсти що завгодно. Люди дедалі більше худли і помирали з голоду. Часто бувало таке, що, прокинувшись вранці, ми бачили поруч на ліжку холодні тіла. Мені дуже боляче згадувати це. Чи багато людей померло від голоду там, поруч з вами? Дуже багато. Але мерців ми не могли поховати як слід. Копати ями ми не могли, бо земля була надто твердою. Тож ми присипали їх травою чи чимось іншим. У липні 46-го року нас знову перемістили. На цей раз в район озера Байкал. Ми знову чули від росіян «Домой, домой». Ми думали, що от нарешті на цей раз ми зможемо повернутися додому. Але це було не так. Натомість нас повезли в сторону Байкала до Іркутська. Звідти нас знову довго, не менше місяця, везли Росією. Ми проїхали Кіров, потім Москву, потім повернули на південь до Харкова. У Харкові нас розділили. Моя група у липні 46-го року потрапила до Запоріжжя. У Запоріжжі мене залучили до відновлення Дніпровської гідроелектростанції. І там я пропрацював 2 роки. У Запоріжжі було надзвичайно холодно. Я обморозив собі 3 пальці. Навіть після повернення до Японії я ще довго відчував біль. Я весь час до 48-го року працював на відновленні Дніпрогесу. Разом зі мною там працювало ще 468 японців. За 2 роки на роботах загинуло 44 особи. Вони загинули від важких робіт, чи, можливо, вони тікали і їх застрелили? Через нещасні випадки на виробництві. Зокрема, у групу людей, що йшли з роботи, врізалася вантажівка, і 22 людини загинули. Пізніше ми почули, що водій, який збив людей, сам був відправлений до Сибіру. Які взагалі настрої тоді були серед японців? Ви чекали, незрозуміло чого, працювали, не знаючи, чи повернетеся ви додому? Чи не було настрою якийсь бунт влаштувати, втікти звідти? Ви, по суті, тоді були рабами того часу, так? Війна нібито закінчилася, для вас завершення не було. Повернутися додому. От головне, про що ми думали. Ми могли залишитися там на все життя, до смерті. Ми не думали чинити спротив чи воювати. Усі хотіли лише повернутися додому. Ми думали про те, як прожити день і залишитися цілими в тих умовах, у яких ми опинилися. Це був час одразу після завершення війни. У нас бачили ворогів, тож ставлення було відповідним. І ми самі відчували потрясіння через програш у війні. Ми були розчаровані та пригнічені. Ненависті до Росії чи Америки в нас не було. Відчуття поразки було найсильнішим. Але росіяни, можливо, ставились до нас як до рабів, бо ми в їхніх очах були ворогами. Особливо ті, хто воював. Тому, як би на нас не нападали, що б з нами не сталося, ми не скаржилися. А от в Україні ми опинилися уже через 2 роки після війни. Почуття, викликані війною, дещо заспокоїлися. Якось на роботі в Запоріжжі під час перерви до нас підійшов наглядач. У нас був обід, і ми сьорбали якийсь суп. Наглядачеві нашому було десь років 40, але він стежив за роботами на всій станції. Поважна посада. І от він сказав нам усім: ви обов'язково повернетеся додому. Бережіть себе, щоб здоровими повернутися до Японії. Його батько брав участь у російсько-японській війні, воював із японцями і був взятий в полон. Він перебував у полоні в місті Кісарадзу, неподалік від Токіо. І під час полону японські жінки усі ставилися до нього з добром. Цю доброту я не забуду, часто говорив його батько. Тому і ви бережіть здоров'я, щоб неодмінно повернутися додому. Ми були надзвичайно раді почути такі слова. У 1948 році, десь у липні, почали ширитись чутки, що ми дійсно поїдемо додому. Ми дуже зраділи. Але у липні до Японії поїхала лише перша партія – близько 4 тисяч людей. У серпні знов знайшла розмова про повернення. І знову марно. І нарешті наприкінці вересня прийшов наказ від начальника табору, що у жовтні поїде додому і наша запорізька група – 1267 людей. Продовження фантастичної історії трохи згодом.
Після поїздки в Японію багато близьких до мене людей цікавились, а як ця країна в плані технологій? Це ж має бути якийсь космос. Вулицю з купою екранів, де вночі все світиться, я покажу вам дещо згодом. Бачив робота, який розвозить їжу в ресторані як офіціант. А так, буває моменти, де виникають запитання. Наприклад, в Токіо ви не всюди можете розплатитися телефоном. Це те, до чого ми в Україні вже звикли. А насправді ми дуже технологічна країна, просто не завжди це оцінюємо. Документи в смартфоні, мобільний банкінг та навіть спортивні трансляції ми можемо дивитися будь-де. Розповім вам про це на прикладі спортивного сервісу Setanta Sports. Setanta дозволяє дивитися топовий спорт вдома з телевізора, на роботі з комп'ютера та навіть в авто з телефоном. Де вас застала спортивна трансляція, там і переглядайте. А дивитися там є що: англійська прем'єр-ліга, Бундесліга, NBA, НХЛ. Все це на Сетанті з топовими українськими коментаторами. Досі не розуміє людей, які споживають піратський контент. По-перше, це протизаконно. По-друге, максимально незручно. Друзі, до свят для всіх вас є подаруночок під ялинку. З промокодом ROMAN20 забирайте 20% знижки на річну підписку на Сетанту. Всі деталі, куди вводити промокод, шукайте в описі до цього відео. За мною Олімпійський стадіон Токіо, і сюди я потрапив завдяки запрошенню на футбольний матч, на благодійну подію. Донецький Шахтар зіграє тут проти японського клубу Авіспа Фукуока. Команда, яка нещодавно виграла Кубок місцевої ліги, однак це не головне. Головне, що сьогоднішня подія має принести на підтримку України більш ніж 2 мільйони євро. Зараз трошки подивимося атмосферу, тому що це справді цікаво. Україна карат. Україна? Ого! Арігато! H ゲートのチケットをお持ちのお客様はスタジアムへ向かって右側へお進みくださいませ。 Чесно, дуже прикольно. Чувак честь віддає, заходиш і одразу повага. Дуже милий дідусь у мене за спиною. Якийсь прапорцем, а навіть встав, подивіться. Дуже хочемо придбати ваші... Подарувати можете? Я так Подарувати, звичайно, Омія Яріма. Допомога просто безпрецедентна. Ви бачите, сьогодні міністр закордонних справ поряд зі мною. Зараз ми будемо вітати всіх учасників. Буде прем'єр-міністр відеозапис звертатися. Ну, ви уявляєте собі, який інтерес до, здавалося б, футбольний матч. Але в Японії просто так нічого не буває. Скажіть, будь ласка, Росія лізе на цю територію? Що запускає свої наративи, пропаганди? Звичайно, але це не працює. Ні, це... Дивіться, вони багато років качали, що Азов нацизм. Ми їх викачали. Викачали все. Атмосферка те, що треба. Наші кольори, великі прапори. Перед матчем звертається сам прем'єр-міністр Японії. ご挨拶とさせていただきます。 Я вам скажу, що у японців дуже серйозний ультрадвіж. Цілий сектор людей. Японський футбол дуже активно почав розвиватися з 91-го року. Тоді було таке саме дно в плані рівня футболу. Потім згодом з'явилася Джей-ліга і пішов потрошку прогрес. Вони прописали програму про те, що до 2092 року Японія має виграти чемпіонат світу. Така мета є. Також дуже сильно вплинув чемпіонат світу 2002 року Японія-Корея. Пам'ятаєте, тоді
це дав сплеск. Я навіть на стадіоні бачив людей в куртках ще 2002 року. Ну і насправді останнім часом дуже сильно вплинула співпраця з Європою. Вони почали переймати досвід дуже сильно у англійських клубів, зокрема у європейських клубів. Прописали програму, як розвивати молодь, який у футбол вони хочуть грати. І нині, насправді, в Європі відбувається певний тренд на японських футболістів. Якщо ви подивитесь, то вони присутні і в чемпіонаті Німеччини, і в чемпіонаті Іспанії, і в чемпіонаті Англії. В Європі вважається, що взяти японця, якісного гравця, це людина, яка буде виконувати от все, що їй говорять, в принципі, в плані футболу, так само прогресувати і не буде створювати ніяких проблем. Мені здається, що ця ментальність японців, наполегливість, бажання зробити те, що йому говорять, це буде добре для профіспорту. Шахтар забив, друзі. Данило Цікан продовжив запалювати після Ліги Чемпіонів. 1-0 Шахтар веде. Не знаю, можливо, такі матчі мають нічию закінчуватися, але я нічого про це не чув. Це просто гол! Я не міг подумати, що ми пропустимо головою з кутового. Одразу в перерві виходять люди з такими сумочками. Видно займатися газоном. Юр, як виник взагалі варіант, те, що Шахтар поїде в Японію на виставковий матч? Ну, насправді до нас звернулися. Тобто, ну, ми відкриті завжди, але до нас звернулися наприкінці серпня, після того, як ми зіграли з Тоттенхемом. І то була там представниця з України в Києві, і ми почали спілкуватись, потім домовилися вже на зустріч в Zoom з японською стороною, провели декількох зустрічей в Zoom і крок за кроком домовилися, в жовтні підписали контракт і дуже задоволені. Сьогодні ми тут вже. В чому інтерес японців запросити футбольну команду з України? Це треба інвестувати гроші. І головне те, що з цього матчу сума акумульована піде на потреби України. Я вважаю, що це їх ставлення до України, це бажання допомогти. І вони нам з перших зустрічей сказали, що головна ідея для них це підтримка, зібрати кошти, допомогти і показати суспільству, перш за все японському, що потрібно пам'ятати, що йде війна і що вони мають включатися і допомагати. А ще компанія, з якою ми вели перемовини, це насправді це не футбольний клуб, це партнер футбольного клубу. Вони вже допомагають в Україні, вони перераховують кошти, допомагають на відбудову будинків в Ірпені і в Бучі. І вони мають бізнес, так, якийсь в Україні? Ні, вони не мають бізнес. Немає взагалі? Ні. Просто реально цікаво дуже, да, у людей ніякого інтересу такого немає, вони допомагають. Так. Наскільки важлива взагалі ось така спортивна дипломатія, те, що ми їдемо тут, ще раз нагадуємо про це, як це має працювати, наскільки Україна користується цим інструментом зараз? Насправді, я вважаю, що дуже важливо, і ми, аматори в цьому плані. Ми маємо працювати набагато більше, і це дуже важливий напрямок, і дуже великі тут можливості, так скажемо. І ми дуже недопрацьовуємо. І з боку держави, я вважаю, і з боку приватних компаній, і громадських організацій. Навіть вчора, коли ми були на прес-конференції, я це побачив, що інтерес великий, інформації недостатньо. І це має бути такий рух, спрямований на популяризацію України, на побудову стосунків з японцями, зі суспільством. Я вважаю, це рано чи пізно це дасть результат. Що може давати, проста людина скаже, що ви там поїхали, пограли в футбол, що це може давати країні насправді? Дивіться, я вважаю, що це неможливо так розглядати, що це приїхав і про все домовився. Це стосунки, це дипломатія. Це має працювати довгостроково. І це не один рік, це не одна зустріч.
це сьогодні і назавжди. Якщо ви хочете мати партнерські стосунки, це 5, 10, 15, 20 років. Це, якщо ці країни-партнери, це має бути, як я казав, довгострокова перспектива. Що ми можемо ще в плані спорту робити, спортивної дипломатії, для того, щоб підіймати, порушувати тему України на весь світ? Тому що я отут в Японії поспілкувався, є люди, які глибоко занурені в тему, а є люди, які просто не знають. Вони говорять, що війна була рік тому, ми не знаємо, що далі, менше новин, стає все менше і менше про Україну. Ну, спорт – це потужний напрямок. Ми ще коли були минулого року в Сполучених Штатах, зустрічались з посолкою в Вашингтоні, вона казала, що завдяки спорту можна відкривати будь-які двері в Сполучених Штатах. Я вважаю, і в Японії теж. І спорт – потужний напрямок, але можна долучати і інші напрямки теж. Культуру, мистецтво. Ми маємо дуже... не потрібно сидіти в Україні, я так скажу. Що якщо ви хочете, щоб нам допомагали, потрібно приїжджати тут, спілкуватись, переконувати, розповідати їм, що відбувається, знайомитись і будувати ці стосунки. Наскільки відсотків ми зараз використовуємо цей інструмент? Я не знаю, скільки відсотків, але дуже замало, дуже мало. Це, я скажу, що ми взагалі не працюємо в цьому напрямку. Взагалі не працюємо. І в цьому десь ми програємо той країні, з ким ми воюємо. У них це побудовано ще з радянських часів, і вони вкладають дуже великі ресурси, гроші. Багато людей працюють в цьому напрямку, в посольствах багато людей працює. У нас ми, як сказали, ми аматорами в цьому. Ми не то, що тільки починаємо, ми взагалі ще не починали нічого роботи в цьому напрямку. Тобто десь президент їздить по всьому світу, але президент же не може спрацювати за всіх. Тобто має бути великий, по-перше, напрямок, державний напрямок. По-друге, має бути ресурси і команди, які працюють в цьому напрямку. Для всіх, хто вважає, що спорт не важливо, подивіться, яким чином Росія намагається постійно повернутися в спорт. Тобто вони роблять це через різні федерації для того, щоб хоча б через нейтральний статус все одно залізти на Олімпіаду і там потрошку повертатися в світове співтовариство. Я знаю, що ви стежите дуже уважно за цим, що взагалі відбувається і для чого вони це роблять. Це все вірно. Вони розуміють, що спорт – це велика дипломатія. Тому якщо ви не в спорті, і ви не використовуєте цей напрямок, то ви програєте. І вони не звикли до такої ситуації. Вони останні 50 років були на всіх заходах, і вони дуже потужно працювали. І тому їм незручно зараз. І те, що вони роблять і намагаються повернутися, це теж такий знак, сигнал до того, що потрібно з одного боку забороняти їм доступ, а самим використовувати цю нагоду і становитися більш потужними в цьому напрямку. Це місце, де люди тусуються перед сектором, дуже схоже на Донбас-арену, реально. А ця пані принесла на футбол світлини японців, які загинули на війні в Україні. Друзі, людина в Японії, японець українською співає. У нас деякі люди не можуть гімн вивчити. Задумайтесь. Ми бажаємо миру та процвітання Україні. Дуже хочеться, щоб день, коли вся футбольна родина в Україні могла насолоджуватися футболом на стадіоні без загроз, настав якомога швидше. Бійки між фанами бувають? Ха-ха, невеличкі, іноді.
японцям організувалась, причому що там слава Україні, героям слава, ну і про президента Росії теж не забули. Матч завершився з рахунком 2-2, але головне в цій історії абсолютно не футбол, а взаємодія і взаємодопомога між країнами і спортивна дипломатія, яку нам потрібно розвивати. Ну ти себе почуваєш як якась топ-зірка, так, мені здається? Ні, взагалі? Слухай, ну як японці взагалі як футболісти? Хороші, швидкі, агресивні трохи. Дуже багато рухів, так? Так. На протязі 1,5 години хлопці отак як сіли, їм жодного питання не задали, вони навіть не поверталися, просто сиділи. Я думаю, що в них на першу чергу це те, що відрізняє від інших країн, це висока дисципліна. І вони навіть відповідають так, як по якомусь заученому тексту. Насправді ця картинка вона передає всю Японію, наскільки все злагоджено. Кожен має свою позицію і дуже ретельно слухає, подивіться. Тараса стільки людей інтерв'ю писав, напевно, тільки після Ліги Чемпіонів. Збірна Японії вразила футбольний світ, коли на чемпіонаті світу після себе прибрали роздягальню, оболівальники ще й з трибун забирали сміття. І Шахтар вирішив віддячити організаторам сьогоднішньої події, так само країні, яка нас підтримує, після себе залишивши чистесеньку роздягальню. Ми на перехресті Шибуя Скрембл. Це перехрестя, це місце, де, можливо, найбільший трафік в світі. Людей тут настільки багато, що київський метрополітен в час пік – це просто нічого. Тут відчувається, що в Токіо живе справді більше 30 мільйонів людей. Хоча в маленьких містечках Японії місця вдосталь. Більшість ломляться в столицю. А ще в Японії дуже розвинена автомобільна культура. Дріфт, як вид спорту, виник саме тут. На вулицях Токіо можна зустріти багато ексклюзивних спортивних карів, які ми колись бачили в фільмах. Наприклад, це Toyota AE86 Sprinter Trueno. Trueno з іспанської означає грім. Тут Mazda RX-7. Така тачка наприкінці 80-х змогла пройти випробування у 24-годинній гонці на витривалість. А тут у нас гоночне авто Nissan Silvia, виїздить з транспортера Sakura Sprinter. Японський стиль відчувається в деталях. Ще однією любов'ю японців є Super Mario. Я бачив, як вулицями Токіо їздять карти Маріо. Прямо серед інших авто, в центрі міста. Рома, що це за машина? Це Hot Wheels. Хто з вас не чув про цей легендарний бренд? В дитинстві я просто кайфував від таких машинок. І це ще в мене японців не було. Hot Wheels – класний подарунок на новорічні свята для дітей і не лише. Ми в районі Акіхабара. Це вважається район, де розквітає індустрія комп'ютерних ігор, аніме і таких спеціальних мейдо-кафе, куди приходять люди. Як правильно їх описати, щоб не образити? Нещодавно в Оксфордському словнику навіть з'явилося таке поняття, як отаку.
Це про людей, які зациклені на комп'ютерних іграх, на якихось мультфільмах, зациклені на якихось темах, вони косплеять життя з якихось інших проєктів і живуть саме цим. У них немає схильності до живого спілкування, до комунікації, і вони приходять сюди, по-перше, в магазини, ось ці спеціальні, тут їх дуже багато, які пов'язані з різними мультфільмами або аніме просто купити, або приходять в ось ці мейду-кафе. Тут на вулицях можна зустріти дівчат, вони вдягнені трошки як служниці, які запрошують в мейду-кафе і прям тримають в руках таблички, там 2500 їхній валюті написано за 45 хвилин спілкування. Це кафе, в яке ви приходите і платите гроші дівчатам за спілкування. Ні, це не якісь секс-послуги, це ось такий, просто хто хоче поспілкуватися з дівчатами, вони знову ж таки вдягаються як служниці, і вони тільки бачать якусь камеру, то одразу ховаються, не хочуть, щоб їх знімали, і це взагалі дуже така закрита тема. А ось і саме мейдо-кафе. Ось такі дівчатки, про яких я говорив, яких на вулицях Токіо можна зустріти. Ну і запрошую. Нам наш товариш сказав, що взагалі вважається, що нормальні люди в такі кафе ходити в принципі не будуть, тому що їм є з ким спілкуватися, однак все одно бувають ситуації, коли потрібно з кимось, з дівчатами поговорити. Ось хлопчина якраз зібрався. Місце за моєю спиною називається Пачінко. Це дуже цікава історія, і вона буде показова для нас. В Японії заборонені азартні ігри, заборонені казино. Але ось тут, думаючи люди, так обережно можна побачити, там стоять ігрові автомати. І що цікаво, люди в ігрові автомати кидають не гроші, вони заходять всередину, купують такі спеціальні шарики, і вже потім цими шариками грають. Якщо вони щось виграють, назад вони забирають, увага, не гроші, а вони обмінюють ці шарики на якісь подаруночки. Ось таку легальну схему тут вигадали, і місцеві люди, які досліджують цю тему, вони писали про те, що, як правило, такі місця тримає мафія, до того ж корейська. Не просто так в цю тему влізти, тому що ясно, що вона дуже солоденька. В самому центрі Токіо зустрічаємо український прапор. Таке враження, що ми десь в Києві на Майдані. Пані Дарино, ви переїхали з 2014 року з Донецька в Японію. І за цей час вже могли зрозуміти, чому японці нас так підтримують. Насправді це в інші часині галактики, я б навіть так сказав, але ми бачимо неймовірну фінансову підтримку і не тільки фінансову. Вона не тільки фінансова, вона з усіх боків, тобто це і матеріальна, і психологічна допомога, наприклад, Центр підтримки українців, так, тобто ви можете вивчати японську мову, ви можете отримати одяг, ви можете отримати безкоштовну їжу. Бо японці, вони народ такий, що вони об'єднуються, коли йде лихо. Наприклад, якщо згадати цунамі 2011 року, так, коли люди йшли пішки до своїх домівок, бо користуватися нічим не можна, так, ніяким транспортом, то деякі кав'ярні, вони виставляли ресторани безкоштовну їжу, гарячі супи, бо було ще холодно. Тому японці знають, що таке був біль, і після Другої світової війни, коли вони зрозуміли, що їхній імператор, він просто людина, коли він сам у радіо про це сказав. Вони настільки вірили в його силу, що він над природою, що він Бог прям. Що він Бог на землі, так, бо він там якийсь син, правнук, внук богиня Аматерасу, так. Вони думали, що дійсно, що вони настільки вірили, що він Бог, і вони йшли воювати за Бога. І тому, коли імператор Шова по радіо сказав, що він звичайна людина, у японців все впало, їхній світ перегорнувся до голови дригом, і вони зрозуміли, що ж вони накоїли. І з тих пір вони так зробили для себе висновки, що війна – це зло, що воювати – це погано, і стали вони пацифістами. І коли в центрі Європи, звичайно, така величезна трагедія, війна, то не підтримати Україну, це було б не для японців, це було б щось unreal, так? І тому так, вони відчувають наш біль, і коли ти кажеш, що ти з України, у них перша реакція, навіть коли вони були неконтактні, вони хотіли обняти тебе. Бо японці ж вони не контактні, не тактильні люди, вони ніколи не обіймають, нікого не торкаються, ніяких рукопожимань.
А тут просто підходили, обіймались. Плакали разом з тобою. Про слова імператора після Другої світової, це його змусили це сказати? Тобто американці чи союзні сили, вони змусили йому сказати, що ти не Бог? Признайся, що ти звичайна людина. Для японців всього 2 імператори, яких вони поважають і після смерті. Так? Це імператор Мейджі, який відкрив Японію для іностранців, іноземців, і імператор Шова, який відкрив японцям істину, хто імператор є насправді. Той, хто під час Другої світової їх спочатку натравив на війну, а потім сказав, що вони все одно його поважають, так? Так. А ще в Японії є така штука, як хостес-клуб називається. Це вже історія про те, як чоловіки ловлять багатеньких дівчаток. Такий ж самий формат. Дівчата приходять спілкуватися, але не просто спілкуватися, але й пити алкоголь. Їх намагаються насправді розвести, щоб вони якомога дорожче алкоголь брати. І ті хлопці, які з ними спілкуються, вони потім отримують певний відсоток від власників для того, щоб людина, яка прийшла, просто витратила більше грошей. Все це пов'язано з тим, що японці дуже скромні, не суперкомунікабельні, не всі. Ми не можемо про всіх сказати, але в більшій своїй мірі. І тому ось таким чином люди роблять бізнес на тому, що вони просто між собою не можуть познайомитися. Хочу вас познайомити з унікальною людиною Укія Сенсей, яка є психологинею, і зі старту повномасштабної війни вона перепрофілювала свою роботу, відкрила цілий центр допомоги українським біженцям. Справа в тому, що сюди, в Японії, зі старту Великої війни приїхало приблизно 3000 українців. І ось її організація допомогла 1500 людям. Так, було дуже багато заходів проведено. І мені цікаво, що її мотивує це все робити, інвестувати свої гроші та час. В свій час я допомагала жертвам великого землетрусу в Японії. А війна – це величезна травма. З українкою Іриною Маковською ми відкрили спеціальний центр в Токіо, щоб допомагати українцям. Війни відбуваються, не такі великі, але по всьому світу. Японія після Другої світової не приймала таку кількість біженців, як українців. Чому саме до нас ось така допомога? Чому ця війна так сильно вас зачепила? Україна захищає весь світ від війни і не лише Європу. Ваша країна демонструє, що зло має бути покаране. Це важливо для всього світу. Я не можу зупинити війну, але я можу допомагати українцям ментально та передавати допомогу. Як змінилося ставлення до Росії після старту Великої війни в Україні? Тому що у вас є з ними теж незакриті питання, це про північні території, у нас говорять Курильські острови. Як взагалі ставлення до росіян зараз тут? Японія та Росія знаходяться поруч. Ми стурбовані тим, як вони себе поводять. Це небезпечно. Ми відчуваємо небезпеку. А історія з Сахаліном та нашими північними територіями не закрита. Ви сказали, що це вас турбує. Як це може вирішуватися в майбутньому? Ви ж такі люди, що ви воювати точно не підете, те, що я зрозумів. Це складне питання, але у нас є тяжке відчуття, бо ми програли в Другій світовій війні. Наша нація вирішила, що більше не хоче приймати участь у війнах. Ми робимо організації, які допомагають українцям. Я не можу відповідати за всю країну, однак як окремі команди ми можемо багато що зробити. Зараз війна йде в Україні, але в Азії також небезпечно. Я про Тайвань, Корею. Від того, що в Україні почалася війна, ми звернули більше уваги захисту нашої країни. 2 брати моєї мами загинули на війні. Батьки в дитинстві постійно повторювали, яка жахлива війна. Гинуть люди, немає їжі. Як це все складно. Це ніби мій страшний сон. Я не уявляла, що жахи, які розповідали батьки, можуть повторитись. А це все знову відбувається в Україні. Це жах. Мені розповідали про те, що дуже багато людей креативних допомагають українцям. Тобто ви організували так, що українці можуть піти кудись там на музичний концерт. Тобто багато японців з різних сфер допомагають нам. І мені розказали унікальну історію, що є проста людина, який кожен день там приносить рис в ваш центр для того, щоб передавати українцям. Всі японці хочуть допомогти вам як тільки можуть. І це дуже гарний приклад японського дідуся, який щодня приносить рис в допомогу. Він віддає те, що може. Інші дають більше. Японія дуже сильно допомагає, але в той же час я бачу, що така допомога ось спрямована на мир, а українці дуже часто просять у світу зброю для того, щоб зупинити Росію. Як ви до цього ставитеся? Я знаю, що це дуже така
дуже тонка тема навіть в Японії проводити якісь збори грошей на дрони. Тут треба бути дуже обережним. Ми навіть не говоримо про якусь зброю. Я чув про те, що автівки для евакуації людей з фронту можна, автівки, які будуть саме на військову справу працювати, це історія заборонена. Японія воювала з багатьма країнами в Азії. У нас дуже негативне ставлення до ракет, танків, зброї, що ми не хочемо, щоб в нашій країні вона навіть була. У нас дуже мало зброї. Ми ніби переконані, що вона не потрібна, і справи можна вирішувати інакше. Після Другої світової у нас нічого не було. Тут була випалена земля. Ми зрозуміли, що маємо відбудовувати країну. Ми почали працювати. Це стало основною ідеєю нашого існування. Я хотів би вам подякувати за вашу неймовірну підтримку нашої країни. Чесно, через більш ніж 8 тисяч кілометрів от бачити людей, які нас так підтримують, це дуже приємно. Я маленький презент вам привіз. Це маленька копія нашого президента Зеленського. І він нещодавно сказав, що Курильські острови – це Японія. Дякую. Я хочу дещо сказати українцям. Немає війни, яка не закінчиться, і ця обов'язково завершиться. У нас теж була війна. Нам було складно. Ми почали сваритись між собою з побутових питань. Прошу вас, не сваріться між собою. Це не піде на користь. Доброта та любов перемагає. Ми це пройшли і пережили. Ми вас дуже любимо і бажаємо перемоги. Друзі, нам вдалося в Україні знайти людей, які приїхали з Японії для того, щоб воювати за нас. На жаль, вони не можуть розкривати свої справжні імена. Попросили називати їх Ога і Аязе. Хлопці, чому ви закрили своє обличчя? Якщо ми зараз відкриємо наше обличчя, то, можливо, коли повернемося в Японію, у нас виникнуть неприємності. У мене є родина. Якщо я теж відкрию своє обличчя, то, можливо, в Японії щось погане трапиться зі мною або з моєю родиною. Ким ви були до приїзду в Україну? Чим займалися? І яка ваша мотивація приїхати до нас допомагати воювати? Я працював на підприємстві і приїхав в Україну, тому що ми маємо історично однакове підґрунтя. Росія теж забрала наші території у Японії, і я не хочу, щоб таке саме трапилося із вашою країною. До приїзду в Україну я працював в продуктовій компанії, але з початком війни я побачив по телебаченню та в медіа, як тут помирають жінки, діти, і я б не хотів, щоб таке траплялося. І тому я приїхав з наміром допомагати, саме воювати, захищати цих людей. Моя родина була не проти. Вони сказали, звичайно, поїдь, допоможи людям. Моя родина була проти. Я не сказав їм, що їду воювати. Сказав, що просто їду як волонтер. З того, що ви сказали, мене дуже вразило, що ви боїтесь повертатися до себе в країну, не показуєте обличчя. Які можуть бути наслідки? В чому ця головна причина, що ви боїтеся, що там люди знатимуть, що ви воювали в Україні? Я про це не часто думаю, але це швидше стосується поліції та кримінальних проваджень, проблем з владними структурами. Тому я утримаюся і буду приховувати своє обличчя. Крім того, можуть бути проблеми від держави і затримання. Я більше переживаю за свою родину, тому що, можливо, у них виникнуть якісь проблеми, або вони не захочуть мене більше бачити. Ви вже сказали про спільну проблему, те, що Росія віджала у вас території, я про Курильські острови, так само і у нас уже Крим є приклад, і ті території там на Донбасі, і ще їх стає, на жаль, все більше і більше. Як взагалі в Японії ставляться до теми Курильських островів? Чи вірять японці, що вам вдасться їх повернути? Японія сподівається у майбутньому повернути ці території. Це було б вигідніше з економічного боку. Японці зараз більше на політичній арені, міжнародних стосунках, там намагаються просувати це. На прикладі України вони теж спостерігають, як сильно Росія може простягнути свої руки і що може зробити, щоб забрати території. Звичайно, японці хотіли б вирішити свою проблему без військового втручання. Японці думають про те, щоб повернути японську армію, такою, якою вона була до війни. Для цього потрібні зміни в Конституції. Звичайно, це не для того, щоб на когось нападати, а для того, щоб захищатися у випадку зовнішньої агресії. Також є велика проблема того, що Японія зараз через 19 статтю Конституції не має права надавати Україні зброю чи якесь спорядження для армії. Ми надаємо дуже багато саме фінансової, гуманітарної підтримки через посольства. Дуже жорстока війна в Україні, це правда. Ви не боїтеся, що ви реально тут можете померти?
Я не думаю про смерть. Я розумію, що можу померти. Звичайно, не хотілося б цього. Але зараз я роблю все, щоб виконувати свою роботу, і не думаю про це. Я приїхав сюди не для того, щоб помирати, але розумію, на полі бою може різне трапитися. Ви вже в Україні не перший день. Що вас найбільше вразило в нашій країні, те, що ви в себе ніколи б не побачили? Мене дуже вразив завод «Антонов», тому що на міжнародній арені він досить високо цінується з точки зору технологій. І в Японії зараз немає таких заводів, які виготовляють саме літаки. Всі японські літаки не зовсім виготовлені в Японії. Тому побачити такий завод на власні очі і зрозуміти, що це технології світового рівня – це клас. В Україні мене найбільше вразили пейзажі, тому що в Японії все навколо в горах. І я ніколи не бачив так багато рівнин і так багато простору у пейзажах навколо себе. Ми знаємо приклади того, що люди з Латинської Америки, з окремих країн, може так статися, що вони воюють і за нас, і за Росію. Тобто вони воюють за гроші. Яка ваша мотивація приїхати сюди? Фінанси, ясно, що непогані пропонуються, але в той же час мені здається, що в своїй країні ви б могли ці гроші спокійно заробити там на японському ринку, економіка у вас дуже і дуже непогана. Яка ваша основна мотивація? Я приїхав сюди не за грошима, тому що, як я раніше казав, я приїхав сюди рятувати українців. Українцям, українській владі потрібні гроші для підтримки власної держави. Тому я приїхав сюди, щоб допомогти, а не заробити. У мене така сама думка. Я приїхав сюди не через гроші. Хоча так, я знаю, що деякі люди приїжджають на війну в Україну за грошима. Але моя ціль – врятувати українців. Як ви сприймаєте війну в Україні? Тому що багато хто говорить, що це може бути старт Третьої світової, що вона вже розпочалась, просто ось це от перша фаза. Для вас що означає саме війна в Україні? І наскільки вона впливає на вашу країну? На цьому етапі ми не думаємо про те, що може початися Третя світова війна. Але якщо це трапиться, то Японія під протекторатом Америки. Вона є союзником Америки. Якщо Америка в цій війні стане на сторону України, то, звичайно, Японія теж стане на сторону України. Але що це призведе до Третьої світової, я так наразі не думаю. Спочатку ми думали, що ймовірність початку Третьої світової війни майже нульова. Але згодом, якщо Україна програє Росії і Америка ніяк не втрутиться, то тоді створиться новий баланс сил на світовій арені. І Китай теж зрозуміє, що може вторгнутись на Тайвань. І тоді вже Японії дійсно доведеться втрутитись у конфлікт. І тому мені не хочеться, щоб програла Україна і щоб почалася така глобальна війна. Звичайно, ми зараз намагаємося підтримувати Україну максимально і хочемо, щоб вона перемогла. Ви вірите в перемогу України в цій війні? Звичайно, я вірю в перемогу України. Ми, звичайно, не знаємо, як це буде, але я хотів би допомогти Україні у цій перемозі. Я дуже хочу, щоб Україна перемогла. Скільки це займе років, я не знаю, але вірю, що це трапиться. Можна, ми ще скажемо дещо? Так. Ми хочемо звернутися і сказати японським компаніям та промисловим підприємцям, щоб вони теж задля українського майбутнього інвестували в Україну. Ну, так склалося, що я живу з ними, так? Тобто, це не мій профіль, скажімо так, це все по ходу. Що саме найдужче вразило, що не дивлячись на різний вік, в них досить схоже виховання. Тобто оця повага до чужого простору, до чужої свободи, вона на якомусь, ну, мабуть, десь, може, не зрозумілому нам рівні. Тобто, ну, грубо кажучи, до останнього там якогось забулдиги чи алкаша він буде звертатися містер та потім вже його ім'я. Ну, я не знаю, щось зробити, чи не хочеш ти щось, якщо він йде в магазин, чи не хочеш ти ви щось теж, якщо сідає за стіл, що ви будете їсти. Ну, тобто, якось воно так... Така повага шалена, да? Така шалена повага, вона... Ну, я ж кажу, це якийсь інший рівень. Просто це треба навіть родитися. Так народитися. Вони між собою містер говорять, так? В них є оця межа старший, молодший, тобто більш молодша людина завжди дослухається до старшої, і якщо щось той попросить, то мовчки стає, бере і робить. Це є таке. Але старші люди цим не зловживають, як би так мовити. Ну, я думаю, ви розумієте наш менталітет, це, да? Але вони цим не зловживають. Тобто в них, ну, я ж кажу, це
інший левел поваги, якщо можна так. Вони не захотіли говорити про свої професії, але ви сказали, що це далеко не останні люди на ринку, і вони там достатньо такі багаті. Так, це вони дуже непрості люди, просто щоб багато не казати, щоб не видати їх. Вони тут, повірте мені, абсолютно не за гроші. Це реально в них, перший наш гість, той, що трішки застарший, для нього це дуже символічно, бо він каже, він називав, я приїхав в Україну, бо я бачу тут японську проблему. Ось так він казав мені колись, то вони дійсно ідейні, тобто вони все чудово розуміють. Просто із-за того, що вони не мають права, як би так мовити, бути в Збройних силах інших країн, тому вони приховують там своє обличчя, щоб хтось десь щось не казав. Японське керівництво, для них Азов був терористичною організацією, через російську пропаганду в світі, але після Азовсталі, після Маріуполю, вони включили цей подвиг до Бусідо. Тобто вони передадуть цей подвиг своїм наступним поколінням. Дуже важливо розуміти, що ці люди тільки найкраще. Для своїх майбутніх поколінь вони відбирають тільки найкраще і потім передають. І я знаю, що в Кодекс Бусідо вони включили саме цей подвиг. А поки ми монтували для вас це відео, уряд Японії прийняв революційне рішення – передати США ракети для Петріот, такі необхідні Україні. Це дозволить їм здійснити перший експорт летальної військової техніки за багато років. І це дуже не сподобалось Росії, хоча на це начхати. Також Японія збільшила витрати на оборону на 16,5% наступного року. Будучи в Токіо, обов'язково потрібно пірнути в місцевий метрополітен. Справа в тому, що він ділиться на муніципальний і приватний. Ось це наша метріша, знайомий. А це приватна історія, і це, до речі, значок Токіо. Так, важкувато розібратися, якщо чесно. Одразу з першого разу не залітає. Так, квиток обов'язково потрібен для того, щоб потім вийти. Це метро, і воно охоплює не тільки Токіо. Тобто тут є така лінія, це називається JR Yamanote Line. Вона йде по кільцю, кільцева. І кожна лінія метро, вона виходить за межі Токіо. Без пані Дарини я б тут не розібрався, що тут відбувається, тут можна загубитися. Все з іерогліфами. Японці перед тим, як заходити в вагон, обов'язково стають в чергу. І обов'язкове правило, що в метро не можна говорити по телефону, так? Ми не можемо голос розмовляти дуже громко. Це мейваку, тобто ми будемо причиняти неподобства іншим людям. Ми маємо поводитися чемно і бути поважними до інших, бо це поважати інших людей. Ти просто відкриваєш двері і можеш піти в інший вагон. Ми тут. Кожна станція, якщо вам куди потрібно, вказано ціну, так? От сюди, я не знаю, це кудись як на Троєшку до нас. То тут 1690. З вадами зору ось спеціальна штучка така є, щоб підбирати. Що цікаво, що тут не просто якась кола продається, напій. Тут ще можна взяти і місо-суп, до того ж, увага, тепленький в метро. Виявляється, що тут ще є спеціальні вагони для жінок. Ось ця табличка означає, що тільки women only, тут є навіть переклад. І що цікаво, що в окремі години з 6:57 по 8:56 це вважається найбільший пік в метро. І тому в цьому вагоні їздять тільки жінки, і тому що найбільша тиснява, щоб чоловіки їм не заважали. Якщо чоловіки не будуть дотримуватися цих правил, то жінки сигналізують, потяг зупиниться і спеціальні люди прийдуть затримувати цю людину, тому що вона порушує правила. Ну і плюс взагалі в метро Токіо вже в останній час були приклади, коли якісь погані чоловіки приставали до жінок, тому в вагонах є спеціальні такі клавіші, куди жінка може сигналізувати, чи хтось, навіть чоловік, якщо у нього якісь певні проблеми в метро, тоді все зупиняється і поліція розбирається. Українською?
чуть-чуть украинский. Знаєте українську? Чуть-чуть. А Кривее. звідки? Меня зовут Кога. Да. И изучаю русский язык и чуть-чуть украинский. Я изучаю политику и Украины, и Грузии, и Молдови. Людини японця на телефоні. Дивіться, російська прям як у мене. і українська. Підписуйтесь. Ще один підписничок залетів. Приємно, навіть японці підписуються, а що вже казати про вас? Ви зараз беріть і теж всі підписуйтеся. І зараз приходить пора Різдва. В Японії дуже люблять ось цей час. І взагалі Різдво вважається, як у нас це сімейне свято говорять, а в Японії більше вважають, що це свято для закоханих. Як правило, роблять ось такі от тортики, особливо важливий тортик з полуницею, тому що грудень – це якраз час полуниці. Взагалі в Японії вважається, що дівчина, яка без чоловіка, якщо вона старша 25 років, то ось так от іноді говорять про те, що вона вже настільки перестигла, як різдвяний полуничний торт. Але це образливий контекст, безумовно. Просто я говорю про те, що от вдалося дізнатися тут на місці. І я переконаний в тому, що багато кому ця історія, вона здається сексистською. Про Японію взагалі приховано так говорять, що це є певний рівень сексизму, і вони дуже обережно до нього ставляться, але ось в таких дрібних моментах його можна помітити. Насправді, як красиво, люди стають в черги, чекають, поки прийде потяг, а не те, що іноді от я приходжу на Київський вокзал, а там починається отак от, ой, та там сказали, там не зрозуміли, та я без сумки, а виявляється людина з сумкою. Ось, подивіться на японців. В своєму стилі потрапив за пару, загубив квиточок на виході і довелося другий раз платити за проїзд. А зараз в одному з найлюдніших місць в Токіо ми запитаємо у місцевих, як вони ставляться до подій в Україні, до війни в Україні. Взагалі проб'ємо, чи вони щось знають про те, що відбувається у нас. Чи знаєте ви про події в Україні? А вже ж знаємо, але не так багато. Знаю, що ситуація погіршується. Ми бачимо жахливу руйнацію. Нікому на користь це не йде. Ми б хотіли, щоб це зупинилося. Ми знаємо, що в Україні йде війна. А знаєш, з ким Україна воює? І як японці ставляться до Росії, до росіян? Росія? В Японії є велика недовіра до Росії. Це країна, яка приховує стан речей. Ми їм не довіряємо. Сили оборони України великі молодці. Весь світ має запровадити санкції проти Росії. Ви з України? Як ваша сім'я? Вони там залишилися? Вони в порядку? Я проти війни, діти помирають. Якщо ви не померли, то будьте щасливі, будьте живі. Для нас, для японців, війна здавалась не те, що неможливою, а скоріше нереальною, ілюзорною річчю, і раптом вона відбулася в реальному житті. Ми одразу згадали кадри хроніки минулого. Ми зрозуміли, що хоч і далеко, але війна відбувається зараз. Так, я чув, що Росія напала на Україну. Це було рік тому. Стара історія. Більше подробиць не маю. Ще півроку тому я активно слідкував за новинами, і тема України активно підіймалася. Але з часом інформації ставало все менше. Ми на ринку Цукіджі. Це місце, яке неодмінно потрібно відвідати. Якщо ви в Токіо, тут продають найкращу, найсмачнішу рибу в світі і роблять дуже і дуже нестандартні ходи. Раніше тут були величезні аукціони, продавали тунця за неймовірні гроші. З часом це дещо змінилося, але все одно це місце, яке просто вабить своїм вайбом. Да, супчик дуже смачний. Ви бачили, яка величезна черга? Японці взагалі дуже спокійно до цього ставляться. Почекати годинку, щоб поїсти суші – спокійно.
Вау! Восьминіг, креветочка. Такого я ніколи не їв. Будемо куштувати. Коротше, люди в шоці, що воно все впало. Я не знаю, куди його викинуть. Ще мені підказали, що їх готують живими. Воно настільки смачне, щось хочеться з підлоги їсти. Я їм не з підлоги, я їм те, що в мене в руці залишилось. Тепер проблема. Куди це викинути? В Токіо немає смітничків майже. На базарі. Справа в тому, що в 90-х відбувся великий теракт, і після цього по місту стало дуже мало смітників. Тамаго-які – це легендарна страва на цьому ринку. Просто солоденький омлет. Черга така. Оцінка 2 з 5. Нам порадили трошки тунця. Ну як, будучи тут, не спробувати його. Топ. Чесно, це оціночка 5. Те, що має бути на такому базарі. Що треба ще додати, що тунець дуже соковитий. Не їм кожен день тунця в Києві, це ясно. Але коли їв, то він був не такий, як тут. Ясно, що логістика, тут його піймали, він ще вчора, може, плавав, а може і сьогодні навіть. Ще у нас тут є морський їжак і креветка. Так виглядає морський їжак. На цьому наше кулінарне шоу закінчується. Переходьте на канал Даші Астафєвої, там багато цікавого контенту. Не стримуюсь не показати вам суші в Токіо. Все дуже просто. Робиш замовлення на планшеті і їжа приїздить до тебе за кілька хвилин. Головне не з'їсти те, що їде до сусідів. За 200 гривень вийде добре поласувати. Далі ми направляємося в меморіальний музей японських солдатів часів Другої світової війни, а тих, кого потім було інтерновано до Сибіру та в інші місця Радянського Союзу, і також ті, хто потім поверталися до Японії. Це дуже непростий процес репартіації. Поздамська декларація заявляла право усіх учасників Другої світової війни з японського боку повернутися додому, до мирного життя. Незважаючи на це, японські солдати здавалися в полон самостійно. Вони були силоміць відправлені у трудові табори радянською владою. На засланні опинилося близько 600 тисяч японців, 60 тисяч з яких загинули на цих роботах. Примусові праці тривали від 3-4 місяців і до 11 років, для декого й більше. Японські військовополонені потрапляли у полон до британців та американців. Ті встановлювали контроль за Південною Азією. Однак такої кількості жертв, як це було в Радянському Союзі, не було. Це не співставно. Радянські табори для Японії – це величезна трагедія. Жертви надзвичайно великі. Тут у нас повістка у військо. Такі червоні прапорці є наказом японського уряду. І відмовитись від неї японці не мали права. А що відбувалося, якщо людина відмовлялася йти в армію? По-перше, соціальна стігма. Людина, яка відмовлялася йти на війну, фактично переставала бути японцем, втрачала своїх друзів та соціалізацію. Якщо японець переховувався чи втікав від служби, то згодом його відправляли в в'язницю. Тюремні сроки до 2 років. Для тогочасного японського суспільства стати солдатом і воювати на благо країни було обов'язком. Це було честю, і відмовлятися було б порушенням норми. Людей, які протестували проти війни, було небагато. Це навпаки було свято мобілізації. На цій світлині молодий юнак по центру відправляється на війну. І вся його спільнота святкує. Це величезна честь служити на благо країни. Ми багато знаємо про ідею німецького нацизму, зверхності німців над іншими, зокрема і над слов'янами, над євреями. Яка ідея японців була в війні? Що ви хотіли змінити в світовому порядку? Це складне питання. На нього важко дати однозначну відповідь. З того, що на поверхні, Японія, як країна, бідна на ресурси в умовах воюючого світу, прагнула розширити свої території і здобути ресурси. Залізо, нафту, вугілля. Цього всього у нас немає.
І тоді заявляли, що для того, щоб продовжити існувати, треба було брати чуже. Певний аспект етнічної зверхності також був присутній. Ще до початку Другої світової Японія вела бойові дії вже майже 10 років на Тихоокеанському просторі. Японія і Радянський Союз знаходилися у стані нейтралітету, і між нами був заключений мирний договір, який Радянський Союз порушив, атакувавши Японію у серпні 45-го року. Чому так? У лютому 45-го відбулася Ялтинська конференція, на якій зустрілися Черчилль, Рузвельт, Сталін, де обговорювали світовий порядок після завершення війни. Були публічні і приховані домовленості. Вважається, Рузвельт та Сталін кулуарно домовилися, що Японію треба послабити, настільки це можливо, аби наблизити їхню капітуляцію. Рузвельт дав дозвіл Сталіну, щоб атакувати Японію, і віддав контроль радянській країні за Сахаліном та Курильськими островами. Це були наші землі. В умовах, коли Радянський Союз втратив велику кількість людей, десятки мільйонів у боях з Німеччиною, і потрібні були ресурси для відновлення країни. Тому вирішили залучати військовополонених. Приблизно так виглядав табір зі свідчень очевидців. По СРСР таких було 1300. Це гарний табір, були приклади взагалі без інфраструктури. Викопувалась яма, накривався тент і все. Люди самі собі його створювали в полях. 24 години на добу на вишках стояли охоронці з автоматами. Є свідчення, як вони напивалися горілки та стріляли по табору просто для розваги. Однією з головних причин смерті японських військовополонених в таборах був голод, плюс інфекційні хвороби. Там були різні види праці: повалення дерев, рубка, прокладання залізничних колій, побудова доріг, мостів, робота у шахтах, просто будівництво, перевезення вантажів, робота на заводах, причому різних, від виробництва чавуну до солі, робота в полях, якщо дозволяла природа. Усі види роботи. Навіть допомагати місцевим жителям з різними задачами, банально побутовими. Це побудова Байкало-Амурської магістралі. Вона нам дуже дорого коштувала. Про це будівництво кажуть, що на кожну шпалу припадає людське життя. Також у військовополонених була денна норма, яку вони мусили виконати. За це отримували маленький пайок їжі. Менше зробили – пайок урізали. Японці, як трудолюбиві люди, норму виконували, і вона ставала дедалі більшою. Для Японії після цього з'явилося поняття «норма». Це слово прийшло до нас разом з колишніми військовополоненими, які називали так певний обсяг роботи. Комуністичний режим не втрачав нагоди зайнятися пропагандою. Полоненим казали, що соціалізм – це класно, Сталін – чудовий лідер. Влаштовували так звані освітні гуртки. І частина японців приймала ідеї, вивчала доктрини комунізму і навіть вступали в сварки між собою. Але не всі на це велись. Аргументи були: як ти можеш бути проти? Комунізм – це найкраще життя у світі. Пропаганда страшенно промивала мізки. На цих світлинах ми бачимо газету, на якій написано «Сталін – найкращий лідер». Нелогічно виходить, тому що люди жили в таборах, і вони ще й повірили в цю радянську пропаганду, але ж ви говорите, що їм їсти нічого було просто. Зараз в це повірити нереально. Однак мозок, який доведений до крайнощів, може робити надзвичайні речі. Ось тут у нас збір листів подяки товаришу Сталіну. Японці вишуковували, щоб їх писати. Звісно, це відбувалося не з усіма нашими полоненими, але були й такі люди. Приблизно так виглядала табірна кімната. Там жило 6 людей, які виконали свою робочу норму, і їм видавали поїсти. На всіх видавалася одна хлібина, її потрібно було розділити максимально чесно, щоб усім вистачило. Повільно, до години могли виміряти, щоб усім дісталося порівну. На день припадало 350 грамів хліба і якась розведена каша. Тому японці під'їдали траву, яка росла поруч. Їли все, що можна було. Через холод іноді обіймалися, щоб не замерзнути. І була інша проблема – це клопи. Ні про яку гігієну мова не йшла. Перед сном давили клопів, та все одно всі ходили покусані. Є історія, яка звучить як нереальна. Один з військовополонених помер вночі. Тіло почало холонути, і клопи побігли з холодного тіла і розбудили тих, хто поруч своєю активністю.
11 жовтня 1948 року ми вирушили до Японії. Однак для того, щоб повернутися до Японії, ми мали написати листа з подякою товаришу Сталіну. Без цього нас не відпускали. Ми дійсно поверталися до Японії. Це було велике свято. Додому їдемо. Ну, от бачимо документ. Чікада, Акійоші, Масайошичі. По батькові, від якого Японія не має, але вони взяли ім'я батька, додали до нього віч. І, будь ласка. Коли я повернувся в Японію, то одяг увесь нам видали. Також нам давали гроші на щоденні витрати – 5000 єн. Я думав, що це величезні кошти. Мені допомогли воз'єднатися з сім'єю. У Японії ведуться родинні реєстри. Наступним кроком було знайти роботу. Я хотів піти вчитися, але потрібно було заробляти собі на хліб. Але через те, що я повернувся з Радянського Союзу, мені часто відмовляли у прийомі на роботу. Адже я міг нахапатися політичних ідей. Ви пройшли жахіття війни, те, що було після неї, побачили розбомблену інфраструктуру, Токіо дуже сильно розбили. Про що ви подумали, коли дізналися, що в Україні почалася велика війна, що Росія знову почала воювати? Ваші думки тоді, в той момент? Знаєте, відчуття були такі самі, як 9 серпня 1945 року, коли Радянський Союз атакував Японію. І 24 лютого відбулося те саме. Я дивився на це і думав, що відбувається те саме, що і 77 років тому. І яким буде результат? Не стільки про те, чия перемога буде, чи поразка, скільки про те, як багато людей втратить своє життя. Це хвилювало мене найбільше. І ще, навіщо чинити так знову? Тоді так само були порушені договори, так само Росія вчинила нахабний напад. І зараз робиться те саме. Я відчував сильний біль і гнів. Тоді, у серпні 45-го, Радянський Союз ішов на нас із силами, які в 2 рази переважали японські. І на морі, і в небі радянські війська мали неабияку чисельну перевагу. Тоді були порушені кордони між Союзом та Японією. І зараз Росія робить те саме стосовно України. Світ засуджує Росію, яка робить, що хоче, не розбираючи засобів. Але вона не зупиняється, незважаючи на осуд. Як це зупинити? А сам Путін? Люди допомогли йому з'явитися на світ від мами. Люди годували його, лікували, піклувалися, поки він ріс. Ми всі залежимо від інших людей. Велика помилка думати, що ти всього досяг сам. Чому ж він думає, що може заправляти людьми, як йому заманеться? Це дуже потворна риса людської натури. І дуже хотілося б змінити її, покласти їй край. Сенс мого життя у тому, щоб донести досвід того, яка страшна і жахлива війна до наступних поколінь. Щоб говорити з людьми, як от зараз, і свідчити про жахи і потворність війни. Щоб люди не брали до рук зброю, не вбивали інших людей. Поки я живу на світі, буде мені 100 років чи більше, поки я дихаю, я буду говорити про це. От і сьогодні я спілкуюся з вами, щоб донести до вас свої почуття. До українців, до росіян, до усіх, хто мене бачить і чує. І, звісно, до японців, щоб у нас не було війни. Є дещо, про що я ніколи не забуваю. У таборах Сибіру у нас майже не було їжі. Ми їли усе, що нам траплялося. І згадку про ті часи я завжди тримаю у своєму серці. Тому зараз, коли я їм набагато ситніше і смачніше, ніж тоді, я відчуваю велику вдячність і усе доїдаю. Коли б я не їв, я вдячний за кожну зернину рису, кожну краплинку води. І дітей я вчу тому ж. Їсти із вдячністю за те, що ми маємо. І не перебирати їжею. Звісно, якщо вона не зіпсована. На завершення нашої розмови хочу нашому шановному пану подарувати такий презент з України. Це генерал Залужний. Це людина, яка керує нашою армією. Це вам такий подаруночок з України. Про нього багато, він там на обкладинці Times навіть був. І це вам з України. Дякую вам дуже. Залужний. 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 やつだそうです。ウクライナにはウクライナ軍人のトップね。ありがとうございます。じゃあいただきます。ありがとう。Дякую. Це буддийський храм району Цукіджі. І навіть в цьому святому місці збирають на допомогу нам.
Вірю в те, що ви отримали відповідь на запитання, чому Японія настільки прихильна до України. Можливо, на якісь аспекти я не звернув увагу, і вони важливі. І взагалі ваші думки про це відео пишіть в коментарях. Ще маю до вас запитання про те, чи хотіли б ви в майбутньому бачити схожі матеріали про країни, які допомагають дуже сильно Україні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Для нас важливо мати від вас фідбек. Хочу фіналізувати це відео японським прислів'ям, яке говорить нам про те, що перемогу здобуває той, хто протримається на півгодини довше. І ще, найстарший герой ютуб-канал Бомбардир, людина, який майже 100 років. Що він нам сказав? Що б не траплялось, ніколи не втрачайте віру. І це дуже і дуже важливий посил. Всіх вас міцно обійняв і до зустрічі. Коти чи собаки? Собаки. Найважливіша постать в історії цивілізації. Є багато акторів і публічних людей, але я назву великого учителя Шінджо Іто, який заснував власний незалежний буддийський орден на основі вчення Шінгон. Ваша улюблена книжка? Буддийська література. Я багато читаю, але саме вона найбільше мене надихає. Ви прожили майже 100 років. Який етап життя найкращий? Дитинство. Коли я жив із батьками, дружив та сварився з однолітками та відчував турботу батьків. Говорять, що ось на те, що японці довго живуть, дуже сильно впливає кухня і те, що ви їсте. Чим ви зараз харчуєтеся для того, щоб бути здоровим? Я усе їм. І рибу, і м'ясо, і боби, овочі, і фрукти різні. Я бачив, що ви користуєтеся інтернетом, попри те, що вам 98. Ваша улюблена соцмережа? Я взагалі не користуюся технологіями сильно. Смартфон мені для того, щоб телефонували. У мене не найкращі стосунки з технікою. В чому головна причина того, що японці, не маючи супер якихось корисних копалин, все одно економічно успішна країна? У цьому і полягає особливість Японії. Ми острівна країна, бідна на ресурси. Ми віддавна вчилися співіснувати з іншими людьми на маленьких островах і намагатися розуміти одне одного. І за межами країни ми думаємо про те, як шукати взаєморозуміння із сусідами, як співпрацювати заради спільного блага. Скажіть кілька слів українцям, які зараз живуть під час війни. У Японії, коли ми бажаємо успіхів, ми кажемо «постарайтеся». Але українці уже стараються. Можливо, занадто сильно стараються. Бажаю вам більше уваги приділяти своєму здоров'ю, більше часу проводити з дітьми і з сім'єю і намагатися знайти якомога більше щасливих моментів. Я не можу не згадати бригадира з Запоріжжя, який казав «Ви бережіть своє здоров'я». Ці слова я хочу передати українцям. Я дуже хочу, щоб в Україні завершилася війна. Берегти себе, щоб мати змогу зустріти мир – це дуже важливо.